Доброго дня, друзі. Я Вікторія Голд, духовний нумеролог. Сьогодні поговоримо, що ж нам несе 2022 рік. Цей рік нумерологи називають ангельським, тому він буде мотивувати так, на хороші речі, підтримувати, спонукатиме нас до оптимізму. Цей рік ще довіри і віри. Тобто для того, щоб бути успішним в цьому році, так, і щоб нарешті нам жилося легше, треба вірити Богу, так, і вірити в свої бажання, і це сприятиме, так, щоб вони збувалися. Також це рік служіння. Необхідно намагатися бути добрими до ближнього, служити іншим людям, так, проявляти якусь свою підтримку. Також це рік, коли події будуть швидко мінятися, тому що в році багато двійок, так, і це означає, що він дуже буде енергетично потужний. Тому ми маємо вміти пристосовуватись до блискавично змінюючихся подій. Так? В цьому році головне бути вдячним за все, і добре, і не дуже. Орієнтуватися і бути готовим робити праведні речі. Бути готовим в цьому році треба показати все, на що ти здатен, в хорошому сенсі цього слова, так? І при цьому зберігати рівновагу. Це має бути дуже добрим і людяним роком. Так? Ми всі втомилися від того, що живемо уже кілька років в якійсь напрузі, але людям, які будуть емпатичними, так, добрими, допомагати готовими, будуть допомагати ближньому, так, і зберігати при цьому оптимізм, рівновагу і віру в Бога і духовність, так, їм пощастить. Тому прагнемо бути саме такими в цьому році. Друзі, 2022 рік відносно грошей, матеріального успіху, побудови кар'єри і бізнесу. Що він нам готує? Цей рік сприятиме тим людям, які хочуть досягти успіху, так, побудувати кар'єру, досягнути високих цілей у своїй справі, але при цьому вкладаючись в неї з ентузіазмом, любов'ю, так, самовідданістю. Тобто якусь рутинну справу тягнути не вдасться, так? Тобто справу, яку ви не любите, її реалізувати в цьому році теж не вийде. Так? А тільки тоді, коли ти любиш свою роботу і готовий, не лінуючись, так, докладати зусиль, успіх буде гарантований. Стосовно сім'ї, любові, так, що готує нам цей 2022 рік? Цей рік сприятливий для побудови пари, так, для самотніх людей є шанс побудувати сім'ю, народити дітей. Але якщо вони готові бути добрим по відношенню одне до одного, так, готовим служити іншому, так, проявляти любов і повагу, і готовим працювати над стосунками і над собою, так, зберігати душевну рівновагу при цьому. Сфера здоров'я у 2022 році. Тут головне – бути духовно наповненим, вірити в Бога, і тоді зникнуть страхи і тривоги, і буде наповнення любов'ю і радістю. Прийде душевна рівновага, і, відповідно, необхідно бути щирим і скинути маски. В цей час це дивно звучить, але маска в житті – це коли ми щось приховуємо. А цей рік буде виявляти ці моменти фальші, тому щирість – запорука здоров'я. Будьте здоровими у 2022 році і не тільки. 2022 рік з точки зору нумерології розшифровується так. Бог любить вас і все, що відбувається, до кращого. Творіть, вкладайте любов у справи і у стосунки, і тоді прийдуть рівновага, здоров'я, успіх і гроші. Нехай 2022 рік буде щасливим для кожного з нас. І хай збуваються тільки ті бажання, які будуть нам на користь. Хай вам щастить! Щасливого Нового року!